Я вважаю, що не буває колишніх алкоголіків. Ні, звісно, і не буває колишніх алкоголіків. І наркоманів. Наркоманів. Так. І взагалі я вважаю, що наркоманія – це навіть коли ти не вживав наркотики. Наркоманія – це взагалі стан, коли ти постійно в крайнощах. Коли ти не можеш нічого робити в міру. Просто зараз я 11 років тверезий наркоман, але я в іншу сторону наркоман. Іван, так. Займав велику суму грошей в борг? Так. Займався інтимом під час повітряної тривоги? Ні. Купався голяка в басейні? Так, так. Чув від коханої, не сьогодні голова болить? Ні. Зраджував у стосунках? Ні. Обманював друзів заради їх спокою? Скоріш ні, чим так, але якщо і так, то дуже давно. Вважав себе недостатньо талановитим? Так. Хотів переїхати в іншу країну? Колись так. Замислювався над тим, яким ти будеш в старості? Постійно. Жалкував про щось з минулого? Колись жалкував, зараз не жалкую. Запізнювався на важливі зустрічі? Постійно. Це правда, на 40 хвилин запізнився. Донатив велику суму грошей на ЗСУ? Так. Слава Плюс! Слухай, Іван, от про тебе дуже мало публічної інформації, а про тебе як про особистість. І ти для багатьох глядачів «Голос України» також ще невідомий настільки. Я бачу, всюди пишуть, а це що за штрих? А так, так? Так, так, так. Але от як можна описати тебе одним реченням? Одним реченням? Угу. Як особистість? Засновник лейблу «Енко». Та це ти знов професійно йдеш, бачиш? Але якщо як людину? Музичний мрійник. Яке твоє дитинство було? Класне. У мене прекрасні батьки. Вони мене навчили музиці. Вони навчили мене, що таке любов. Вони показали приклад, що до кінця днів своїх можна бути разом. Тобто батько помер, коли мені було 17, ну до 17 років і батько, і мама були разом. Mm-hmm. Так, ми жили в бідності і іноді прям в такій серйозній бідності, коли прям ну, нічого не було. Але я вважаю, по-перше, то були часи такі 90-ті, коли було дуже складно. Я пам'ятаю, як батькові там місяцями просто не виплачували зарплатню. А ким він працював? Він прорабом в ліфтовій компанії «Отіс». Угу. А мама в поліклініці все життя пропрацювала. Вона лікар? Ні, вона просто статист, сиділа за комп'ютером, там рахувала якісь таблички, заповнювала. Хоча у батька дві вищих освіти, насправді, але якось, скажімо так, матеріально реалізуватись в нього не вийшло. Але в нього вийшло виховати трьох дітей, наповнити їх любов'ю. Знаєш, в мене багато в оточенні людей, навіть в близькому оточенні, які згадують якусь бідність, якісь злидні оці пострадянські. Їм прям дуже складно. І вони намагаються все зробити, щоб їх діти того всього ніколи не побачили. Розумієш? Аналогічна ситуація. А от в мене не так. А я ті всі злидні зрадиш. Я не знаю. Я пам'ятаю, знаєш, ці всі там... От в мене немає ніякої образи якось, ні на батьків, ні... Це не образа, це не бажання повернутися в ті ж самі злидні. А я якось навіть їх не боюсь. Я не боюся бідності, не знаю. Мені здається, що в ній немає нічого страшного. В бідності. Тобто, мені здається, в ній є така простота, така щирість. І от чесно кажу, от немає чомусь в мене цієї типу печалі, типу, по тим часам, що, блін, так було погано, от не хотілося б, щоб моїх дітей було так. Не знаю. Насправді, що все, що воно мені дало зараз, то насправді це, можливо, і хороший шлях. А що добре, ти говориш про хороше, а що негативного було в твоєму дитинстві? Особисто для тебе те, що досі залишило негативний слід. Перший такий великий удар був – це смерть батька в 17 років. Це було прям дуже складно пережити. Коли ти ще тінейджер, коли і батько є і основним, якби, опорою, на якої все тримається. Тобто, якби я дуже різко взяв мав взяти на себе
функцію головного в сім'ї. Так? Бо я найстарший в сім'ї. Угу. І, типу, а мені всього 17 років. Якби мама працює в поліклініці, заробляє там якусь 1000 гривень, умовно кажучи, є ще брати і сестра молодші, і ти розумієш, що ти маєш брати вже на себе груз відповідальності. Хоча я його не взяв насправді. Я взяв його пізніше, бо на початку я вважаю, що як то кажуть, спалював ці дні. І якось після смерті батька я занадто занурився в рок-н-рольний спосіб життя. Я наче в алкоголі і в інших речовинах знаходив просто спосіб закритись від цієї реальності. Це ти робив себе жертву? Так, так, так. І другий удар в мене там сталася певна невеликовна хвороба з моїм братом. Брат живий, просто це дуже сильно змінило його життя, і він не може функціонувати так, як звичайні люди. І це трішки пізніше сталося, що також було дуже складним для мене періодом в моєму житті. І насправді, да, я замість того, щоб стати лідером, замість того, щоб допомогти своїй мамі, своїй сестрі, які дуже потребували моєї допомоги, я просто, типу, пропалював свої дні, просто зникав, просто напивався, просто був всюди, але не вдома. І я думаю, що оце відчуття тотальної нікчемності і привели мене в точку великих змін. Тобто я пам'ятаю, що колись я вже вперся в таку стелю цієї нікчемності, і власної, і я, до речі, важив тоді 108 кілограм, тобто я дуже сильно ожирів, я дуже багато всього вживав, був весь покритий такими прищами, я ніде не заробляв ніяких нормальних грошей, не міг допомогти своїй родині. Я дивився в дзеркало і думав, що я вже, мабуть, зараз до дна достав, так? Я пам'ятаю перше, що з'явилось в моєму житті, коли я вже не знав, чому шукати цього, спасіння, я згадав, що бабушка в 6 років навчила мене молитись. Простої молитви, Отче наш. І я думаю, в мене не було знань ні про Бога, ні про що. Я вирішив, просто буду робити, як вчила мене бабусь. Просто буду молитись, бо вже нема куди звертатись. І насправді, я якщо зараз аналізую, то з цього моменту все почало змінюватись. І після цього якось казати, що Бог не існує, в мене ніколи не повернеться язик. Тому що в цей момент до мене прийшли якісь книги, які, я пам'ятаю, як першу книгу, яка змінила мою парадигму, я просто купив за 10 гривень на зупинці, бабуся продавала беушно. Це був Стівен Кові. 7 навичок. Ти просто вирішив її купити? Так, щоб на щось витратити свій час, поки їду в автобусі довго. Це був велике. Я 5 годин мав їхати в автобусі, вийшов на зупинці, і бабулька продавала цю книжку. І я пам'ятаю, і таких речей, таких речей було дуже багато от в той період життя, коли я почав молитися. І ці всі книги, ці всі знайомства, які відбулися, вони мені відкрили одну велику істину, що люди називають, наприклад, Бог, да, хтось Всесвіт називає. Ця велика сила, да, що над нами, що нас створила, її основною рушійною силою є любов. Любов – це вміння безумовно віддавати, це вміння жертвувати собою заради інших. І є сила, яка їй протистоїть, яку теж по-різному. Хтось називає це добро і зло, хтось диявол і Бог, хтось так. Ще якось це его. Це якби наша тваринна сутність, в якій основне бажання – це брати все собі. І я подумав, всі мої звички, от для чого я вживаю алкоголь? Це лише йде від его, це не йде від любові. Для чого я там ще щось роблю, таке деструктивне? Все йде від его. І я подумав, якщо скидувати ці баласти его зі свого життя, то любові в житті буде ставати все більше і більше. І можливості впливати на цей світ, можливості створювати щось буде більше. І так дійсно і сталося. Моїм, насправді, таким гуру того часу був Махатма Ганді. Це я прочитав декілька його книг. І це, знову ж таки, по твоїй ініціативі? Так, воно все. Дурдом. Ну, дивись,
Воно відчувало... Це скільки років? Тобто, дивись, 17 це... пішов до батька. Оці зміни, вони почали відбуватись 23-24. Ага. Тобто, 6 років я... Просто був в Зюзю. В Зюзю, так. Да. Ну, я десь працював, там, звісно, що були різні етапи. Я не встиг себе, слава Богу, похоронити. Слава Плюс! Ти з бідної родини. Я також з бідної родини. І справді, я от зробив, я пам'ятаю, я почав заробляти такі нормальні гроші в 17 років, коли працював в нічному клубі. Тоді зарплати були 180 гривень, а у мене за ніч виходило десь 100 гривень на замовленнях пісень. Діджеєм чи? Діджеєм, діджеєм. Ну, це теж... був діджей і МС. Але отут такий момент, що я тринькав ці гроші. Mm-hmm. Через оцей комплекс бідності. Так, так. Як у тебе було, коли ти почав заробляти нормальні гроші? Я пам'ятаю, я не пам'ятаю про нормальні, я пам'ятаю, коли я заробив першу свою зарплатню на радіо. Я працював колись в Tower Media 5 років майже. І я потратив її за першу ніч. Скільки це було грошей? Тоді це було 1200 гривень. Я не пам'ятаю, який курс був. Може, 5 чи 8, щось таке. Це тобі скільки років було? Не пам'ятаю. Але оці от незакриті гештальти фінансові у зв'язку з бідним дитинством, ти вже закрив? Тому що мені потрібно було десь, напевно, років, напевно, 3-4, щоб зрозуміти, що гроші будуть приходити, я буду їх тепер постійно заробляти, і не треба їх тринькати, навпаки, треба десь щось кудись відкладати. У мене просто якось не було дитячих травм з цим пов'язано, бо, знаєш, в моєму оточенні також є досить багато друзів з бідних сімей, да? І не дивлячись на те, що я з батьком ходив по скверах, збирав пляшки, бо у нас не було там певні періоди життя, на що купити хліб. Мені це все згадується дуже романтично, дуже так красиво. Тобто, ні, ну звісно, коли в тебе якби ти ніколи не вмів грошима користуватись, то так. Коли вони з'являються, ти не вмієш ними і далі користуватись. Я це ще знаю, тому що ми деяку кількість років їздимо в дитячі будинки з дружиною, і ми помічали, що коли дитина з дитячого будинку випускається, як правило, їм дають якісь там компенсації, виплати, держава. Да? І буває інколи, що цієї суми може навіть вистачити на якусь там скромну квартиру в невеличкому місті. А вони їх просирають просто там за перший місяць, просто на якусь маячню. І це просто фінансова неграмотність. Я думаю, мені в цьому випадку справитися з цією неграмотністю допомогли книги. Бо я прочитав досить багато книг про бізнес, менеджмент, маркетинг, про управління фінансами. В якомусь віці мені стало це дуже цікаво. Це ти з якого віку почав читати? Ну от в мене така була відправна точка, це 24 роки, коли я перестав вживати алкоголь і все, там сигарети, алкоголь. Тобто я вирішив змінити своє життя кардинально. І тоді цей весь якби час, що в мене звільнився, я почав компенсовувати читанням книг. А ти пам'ятаєш, що ти перше купив собі за зароблені гроші, те, про що ти мріяв? Знаєш, що я купив собі? Не повіриш. Я пам'ятаю. Я пачку соку собі купив. Да, пачку соку. А ніколи не було. Я коли бачив, що в мене там однокласники п'ють соки з пачок, а я п'ю компотики, які бабушка робить, знаєш, з сухофруктів. І це була моя мрія. Це в мене точно так. Типу, я мріяв дуже в школі купити хот-дог. Знаєш, що такий, ну просто як сосиска в тісті. Так. Бо в мене та ж сама історія. У мене завжди був, типу, там. Хліб з чимось, так. Іноді то бувало навіть просто з маслом. А мої однокласники могли купити собі хот-дог. Піцу шкільну. Піцу, це взагалі unbelievable. Але в мене чомусь, знаєш, в мене інше в спогадах. Для мене першою серйозною покупкою, про яку я просто мріяв там пів життя,
це були мої перші студійні монітори. Тобто я, коли вже працював на радіо, бо до радіо я працював там і на мийках, і кур'єром, і будівельником, так. Але коли от на радіо я зміг накупити грошей на перші студійні монітори, це були маленькі, недорогі монітори, які коштували $300, але я їх поставив у себе вдома і подумав, ну все, тепер я справжній музичний продюсер. Слава Плюс! Що ти з дитинства переніс у своє доросле життя і, можливо, навіть у свої стосунки в родині? Любов до музики, бо це, якби мої батьки привчили. Нерозлучність сім'ї є основним принципом. Тобто я не бачив прикладів, коли батько розходиться з матір'ю. І в мене дружина точно так, в неї батьки все життя прожили разом. Тобто ми не бачили прикладів, коли батьки живуть окремо. Тому для мене такої реальності не існує. Типу розлучитись, знайти когось іншого. Я вже 11 років живу з дружиною, і я коли якби йшов на цей крок знайти супутника по життю, я зразу собі дав таку установку, що це має бути людина до кінця мого життя, і я маю робити все, щоб це було лише так. А що ти з дитинства не перенесеш ніколи у свої стосунки, у свою родину? Ні, ну, в мене батько трішки зловживав алкоголем. Я думаю, що це якраз повпливало на те, що я зловживав, і на те, що я більше ніколи не повторю в своєму житті і не перенесу. Тобто ні я, ні дружина, ми більше 10 років не вживаємо жодної краплі алкоголю, абсолютно ні при яких обставинах. Угу. Тобто це для мене якраз стало от тим табу. Ну, взагалі, будь-які зміни стану, то будь-то алкоголь, травка, табачок, я навіть кофеїн перестав вживати. Тобто мені не подобається взагалі можливість змінювати свій стан. До 24 років це рок-н-рол, це панки, так, це так. Бухло. Я своє випив. А, мені це здається. Наркотики. Що відчуває людина під ось цим наркотичним кайфом? Алкоголю там було найбільше місця в цій всій історії, хоча бував не тільки алкоголь. Але це я радий, що... Це були важкі наркотики? Ну, скажімо так, я щось пробував, але так, щоб я на чомусь прям довготривало висів, крім травки, то ні. Угу. Ну, але пробував різне, так. Мені дуже повезло, в мене вберегло, мабуть, що в мене не було грошей на наркотики ніколи. І саме доступне, що було, це алкоголь або трава. Угу. Але я не можу сказати, що я не пробував різні речовини. Але тебе можна назвати колишнім алкоголіком? Думаю, можна. Ну, алкоголіком, я думаю, ні. Тобто це такої залежності не було. Ти підбираєш заголовок. Це розмова з колишнім алкоголіком, який зараз сидить в «Голосі країни». Це я... До речі, хороший заголовок, дякую. Алкоголік – це вже якась невеликовна стадія. Ну, дивись, тому що я думаю, я був кандидат в алкоголіки. От ми з позитивом говорили. Знаєш, я майстер спорту, а я кандидат в майстрі спорту. От я був кандидатом в алкоголіки. Ну, от я кажу, ми з позитивом говорили, і він також зловживав алкоголем, і він зізнався, що так, він був алкоголіком, але зараз він... Ну, практично зав'язав. Практично зав'язав, так. Мені це подобається. Я вважаю, що не буває колишніх алкоголіків. Ні, звісно, і не буває колишніх алкоголіків. І наркоманів. Наркоманів. Так. І взагалі я вважаю, що наркоманія – це навіть коли ти не вживав наркотики. Наркоманія – це взагалі стан, коли ти постійно в крайнощах. Угу. Коли ти не можеш нічого робити в міру. Тобто, просто зараз я 11 років тверезий наркоман, але я в іншу сторону наркоман, бо в мене крайнощі. В мене, я ні за що, ні жодної краплі алкоголю не візьму до рота, жодної тяги там марихуани не візьму, ні при яких обставинах, або, ну, наприклад, також там в мене є аскеза на порно. Ні при яких обставинах також не подивлюсь порно. Тобто, та ладно. В мене, да, в мене є багато таких аскез, я не можу про всі розповідати. Я перепрошую. Так. Why? Ну, я вважаю, що це теж деструктивно впливає на людину. Я теж вважаю, що це порнографія, як те, в що вона перетворилась. Я в принципі, теж в певній мірі був від неї залежним колись. Я думаю, в те, в що вона перетворилася, вона
нічого доброго не робить глобально. Ну, це дискутивне питання, звісно. Просто як ти розслабляєшся? Поясни мені, будь ласка. От що це йога? Це що це якісь медитації? Ну, по-перше, я не напрягаюся. Ну, ладно. Що мені приносить радість? По-перше, це робити музику. Це дійсно, це я не кривлю душею. В мене велика кількість музичних інструментів, особливо синтезаторів, драм-машин, грув-боксів, прям багато. Ну. Тобто десятки. Так. Я люблю їх всі вмикати, щось собі музонити суто для себе, те, що ніколи в житті ніхто не почує. А ти такий музичний задрот? Я задрот лютий. Тобто в мене навіть є персональні інструменти, які не потребують живлення, щоб я навіть коли їду в автобусі чи в літаку, в мене завжди є музичний інструмент, на якому я можу грати. Тобто, а ти не втомлюєшся від музики? Ні, в тому-то й справа. Я її так люблю. В ній стільки є ще недосяжних речей, які треба освоїти, що просто мені здається, всього життя не вистачить, щоб зрозуміти музику, що це за чудо таке. Угу. Я її просто настільки люблю, що мені насправді дати просто музичний інструмент і залишити мене в темній кімнаті, можете там вернутися через місяць, а я буду ще задоволенням клацати і шукати щось цікаве. Моя дружина про це знає, бо спочатку вона до цього звикала, бо кожне місце, куди ми їхали відпочивати, перетворювалось на студію. Тобто, спочатку ми приїжджаємо, я розкладую в місці відпочинку інструменти, або йду купую місцеві ще інструменти, що я часто люблю робити в різних країнах. І перетворюю спочатку наш номер готелі на студію, а потім тільки ми починаємо відпочивати. Вона чому не ревнувала до музики? Ну, можливо, трішки й ревнувала, але вона мене дуже прийняла. По-перше, вона ж зі мною познайомилася як з музикантом. Тобто її подружки казали, ніколи б не подумали, що ти собі обереш музиканта. Для них музикант – це щось взагалі просто… На грані фантастики. Дружина, насправді, це найкраща моя опора, яка… завдяки якій все трапилось так, як трапилось. Тобто, ця людина, яка повірила в мене як музиканта, більш того, я пам'ятаю, коли у нас ще було так дуже мало грошей, було таке, що дружина взяла кредит, щоб подарувати мені там один музичний інструмент, бо знала, що я про нього мрію. І це не на якийсь там день народження, це просто. Бо вона настільки завжди мене підтримувала, вона завжди робила все для того, щоб я міг себе в цьому реалізовувати. І, мабуть, через таку її тотальну підтримку, через тотальну любов, я почав себе відчувати дуже впевненим в тому, що я роблю. Слава Плюс! Ти працював кур'єром, будівельником. Скажи, працюючи от в такій сфері, можна розвиватися не тільки фізично, а й духовно? Я просто працював на складі, і я просто пам'ятаю, коли там якась побутова хімія, і я тоді десь 18, напевно, років розумів, що от я нічим не займаюся, я навіть ні про що не думаю, а просто працюю руками. Мені все здається, що все залежить від намірів. Я насправді згадав, що дві самих адських моїх роботи була. Це перше, я ночами грузив журнали, які мали зранку продаватися в цих кіосках преса. Так. І тому їх грузити треба було саме вночі. Тобто це напряг, що ти в час ночі тільки йдеш на роботу. Тобто, а друга саме напряжна, це я цілий рік працював біля метро політехнічний університет сторожем на парковці. І, типу, і коли я пам'ятаю мінус 25 градусів, я одягав три светра, три пари штанів, бо там навіть будки у нас не було. Тобто мені треба було просто на вулиці стояти, да, мете, снігом замітає. Типу, я цілий рік там пропрацював. Мені здається, що в усьому можна зайти духовний розвиток, якщо ти це робиш усвідомлено. Тобто в мене, наприклад, є там близький друг, який він був... 3 роки прожив монахом в монастирі, і він зараз працює на дуже простій роботі, але він працює з любов'ю. Він кожну секунду, кожен свій рух робить усвідомлено. І він любить цю справу, цю простеньку справу. Я згадую, як мій дідусь, він з любов'ю він ремонтував взуття. І це проста справа, але він так її любив робити. Він так той цвях вкручував там в підошву. Тобто, тут от питання в намірах. Якщо ти це робиш просто
через те, що в тебе немає іншого виходу, як, скоріш за все, було в тебе або в мене, то ти ненавидиш цю роботу, ти грузиш ці мішки і думаєш, коли я вже там отримую свої 20 гривень, пошвидше піду додому. Але ти, я думаю, тепер, як і я, знаєш, коли ти займаєшся справою свого життя, з якою радістю ти прокидаєшся і це думаєш, правда, пошвидше би почався цей день, щоб займатися тим, чим я люблю. Тому я не втомився, до речі, зараз працювати? Ні. Навіть на тій роботі, яка тобі подобається? Ні, не втомився. Слава плюс! Скільки відсотків тоді в тобі егоїзму? Багато, от стільки. Бо відчуття, що такий егоїзм, він присутній. Звісно. І звісно. Більше, ніж 60%. Звісно, я думаю, він у всіх нас присутній більш ніж 60%. І думаю, що наша задача, щоб до кінця життя його там стало менше, ніж 50%, як мінімум. Тобто, і для цього весь цей аскетизм, він і потрібен для того, щоб цього егоїзму в нашому житті ставало менше. Бо все, що ми, дивись, насправді, вживати алкоголь – це егоїзм. Ти ж не робиш це задля любові, ти не робиш це задля кого. Ти робиш це просто, щоб пристити своє его. Теж порно – це егоїзм. Та багато чого. Навіть там смачненько поїсти – це егоїзм. А, до речі, поїжджай, чекай, от веган. Просто, ти ще є веган при цьому. Так, да, я веган. Але просто є грані якісь егоїзму, які я собі дозволяю. І, може, я ще не дійшов до того рівня, от як Ганді, він в якийсь момент перестав перчити, солити, солодити, додавати, щоб всі якби блюда були максимально несмачними, от такими природніми. Мені до цього рівня далеко. Я не уявляю, як можна там не поїсти якусь смачненьку страву. Тобто я відчуваю, що в мені цього егоїзму дуже багато. Але я точно знаю, що я буду далі з ним боротися, бо кожен рік я, як мінімум, нову одну аскезу додаю собі в життя. Для того, це осмислено, спеціально. Осмислено, спеціально, щоб до кінця життя моя задача егоїзму стала менше, ніж 50%. А веганство тобі навіщо? О, це теж, диви, немає ніякої потреби вбивати інших живих істот для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність. Ну, ніякої нема. Тобто всі технології сучасні нам дозволяють, от в Індії величезний відсоток вегетаріанців, і є ще, ну, багато, Сингапур, дуже багато вегетаріанців, навіть в Італії понад 10% вегетаріанців. І ці люди живуть щасливе, довге життя, до 80, до 90, до 100 років, виховують дітей, які з дитинства не їдять м'ясо і все життя живуть без м'яса. Ці люди прекрасно живуть, прекрасно себе почувають і відчувають. Тобто вже сторіччями доведено, що можна прожити без м'яса. То нащо мені вбивати живу істоту для життєдіяльності, якщо і не вбиваючи нікого, можна нормально себе почувати? А що тоді з такої суперсмачненької їжі ти можеш собі дозволити? Суперсмачненької? Ні, ну насправді веганська їжа дуже смачна, і є багато класних закладів. Ну, вони дорогі всі. Оскільки я дивився на ціни і для веганів, це мега дорого. Мені часто так м'ясоїди кажуть, що дорого, але якщо зайдеш в якісь ресторани, подивишся, скільки стейк коштує, то я думаю, завжди можна знайти веганську страву, яка коштує дешевше. То в будь-якому ресторані. Тому я думаю, це така трошки підміна понять. Звісно, деякі бувають дорожчі, деякі дешевші. Тут уже в залежності. Тобто веганам не є дорого. Бути. Ні, я веганом був тоді, коли в мене було дуже мало грошей, і ми з дружиною, ну, тобто ми вже вегани 11 років з дружиною, ну, вегетаріанці. Веганами ми стали пізніше, спочатку були вегетаріанцями. Нам не заважало мати невеликі статки і бути вегетаріанцями, які смачно їдять. Слава плюс! Скільки зараз тобі потрібно грошей на місяць, щоб себе добре почувати? Я думаю, декілька тисяч доларів, насправді. Не думаю, що сильно багато потрібно. Ну, ти там в тисячу можеш зараз влізти? Чи вже рівень життя інший, і навіть під час такого часу дешевше не можеш вже собі дозволити? Якщо треба було б, міг. Бо насправді навіть там останні роки бували різні періоди, і під час ковіду, і під час того, як почалася повномасштабна війна,
Насправді, ну, ми з дружиною досить ведемо скромний образ життя. Тобто ми орендуємо ту ж саму квартиру, яку ми орендували 10 років тому. У нас навіть немає ліжка, ми спимо на матраці. Так. Ну, нам так. Чекай, орендуєте ви квартиру через те, що ви не хочете власне житло? Ви в цьому бачите змісту? Чи не вистачає грошей? Ні. Гроші, якщо чесно, я би міг собі дозволити купити. Тобто ви такі вільні пташки, які можете в будь-який момент поїхати в іншу квартиру, змінити? Так. Просто якось в цьому немає таких важливих життєвих пріоритетів. Бо якщо подумати, що все, що матеріальне, що в тебе не зараз, ти не отримаєш, воно може також і зникнути. Мені здається, що саме головне – це інвестувати свої гроші, і свій час, і свою енергію в служіння іншим. Це, можливо, звучить якось занадто езотерично, але дійсно, якщо нам з дружиною хочеться на щось витратити, то це, скоріш, ну, це було до війни. Це якась поїздка там кудись в гори, чи в якесь дуже тихе, прекрасне природне місце, де немає людей, де немає нікого, можливо, навіть із палаткою. Знаєш, зараз, звісно, що дуже багато мені важко так порахувати, бо є студії, які орендовуємо, є багато приміщень там під офіси, під квартиру, студії у нас там є. Благодійна квартира, тобто ми орендовуємо одну квартиру, яку надаємо людям, яким немає де жити. Якщо це переселенці, чи це в різні періоди кияни, життя, можливо. Ми вже її роками знімаємо. Просто в різні періоди життя ми знаходимо людей, яким, ну, от ми таке собі з дружиною придумали. А скільки вони можуть там жити в цій квартирі? По-різному, ми їх питаємо, скільки їм потрібно. Було таке, що ти розумів, що вже людина трошки користається. Було таке, що і півроку, так, бувало, так. Тому, якщо це все скласти, то воно виходить, звісно, більше, ніж там $1000, навіть просто покриття цих всіх оренд. А чого тобі матеріального зараз не вистачає? Класної високотехнологічної студії музичної. Тобто рівня найкращих світових студій. Тобто, бо така студія, вона коштує мільйони доларів, можливості поки створити студію от такого рівня, як би я хотів, немає. Тобто простору для того, щоб створювати музику, де було б от просто все. Будь-який інструмент, про який тільки можна подумати. Слава плюс! 3 роки тому тебе надихнула книга Річарда Бренсона «До чорта все, берися і роби». Класно. У тебе такі самі принципи в житті? Ну, у Бренсона багато різних принципів, і я думаю, не всі принципи Бренсона такі, як і в мене, бо в деяких речах у нас погляди різні на життя. Ну, от саме оця книга, от така але саме назва. Ця книга, от «Берись і роби», так, от це те, що мені в Бренсоні дуже надихає, що він ніколи в житті не здавався, і у нього було дуже багато хейтерів і людей, які з нього сміялись. Насправді, у нас, як Венко, теж немало людей, які не до кінця розуміють, що ми робимо, які сміються, глузують з того всього. Але це його ніколи не зупиняло, публічна думка, не якби якийсь негатив від близьких людей. Тобто він, не дивлячись ні на що, просто був таким романтиком, мрійником, оптимістом і дуже працьовитою людиною. Ну, оце тебе, все в мені також є. От коли тебе покликали на «Голос країни», так, ти ж розумів і розумієш, так. Що аудиторія, широка аудиторія, вона тебе не знає, не розуміє, чим ти займаєшся. Ти одразу погодився? Чи були якісь сумніви? Як тільки мені запропонували саме мені, бо там різні перемовини йшли спочатку з нашим лейблом, звісно, одразу погодився. Більш того, скажу, що це колись навіть була моя мрія. Сумнівів не було. Це для мене дуже цікавий досвід, бо цей досвід дуже схожий на те, чим я займався все життя. Тобто це спілкування з молодими артистами. Ну, але тобі це навіщо? Дивись, у тебе дофігіще молодих артистів, і не тільки молодих, і вже підсаркуватих, так. Але тобі це навіщо? І навіщо це «Голос України»? Тому що це використання тебе як продюсера, чи твоє використання голоса як пошук талантів ще? Дивись, є багато причин, навіщо це мені. Я думаю, я краще відповім, навіщо це мені, ніж навіщо це «Голос України», бо то краще запитати у «Голоса країни». Навіщо це мені? Перше – це реалізація давньої мрії.
Друге, з точки зору, що я можу яку користь принести, бо я завжди думаю, де я можу принести користь, це поділитися своїм досвідом. Дійсно, я можу вступити в спілкування з великою кількістю молодих артистів, допомогти їм здобути досвід, бо іноді маленька порада може змінити все. Це було і в моєму житті, і також я був свідком, коли я давав декілька порад, наприклад, тій же співачці Насті Кола, а вона до сих пір там каже майже на всіх виступах, що я дав їй декілька порад, які змінили повністю її життя і допомогли їй стати успішною співачкою. Тому, якщо я ще комусь зможу так порадити і допомогти, я буду дуже радий. Наступна ціль – це якби розвиток нашого лейблу «Енко». Тобто, оскільки… Це промо? Так, звісно, це промо лейблу, бо оскільки я є основним обличчям лейблу і я є засновником цього лейблу, я хочу, щоб про лейбл і про мене як діяча дізнались більше. Ну, скоріш не про мене, а про лейбл, щоб просто через мене дізнались про нашу діяльність і про взагалі про наш осередок. Ви теж ми говорили про егоїзм. Так, так. Ну, це, дивись, я спочатку сказав, які в мене є неегоїстичні цілі. Це віддати частинку досвіду, віддати частинку своїх знань іншим. І егоїстичні цілі – це зробити так, щоб про лейбл знало більше людей. Але, знову ж таки, навіщо? Для того, щоб лейбл міг більше впливати на розвиток української музики. Для того, щоб лейбл міг більше доносити української музики до світового глядача. В цьому також є, в діяльності лейбла є більше альтруїстичних місій, ніж егоїстичних. Бо нашою основною місією є об'єднувати українських митців для того, щоб вони могли надихати людей змінювати світ на краще. Бо ми там не працюємо з алкогольними, з табачними брендами. Якщо ти проаналізуєш, про що наші пісні, здебільшого це пісні, які розповсюджують такі меседжі, як єдність, як любов, як підтримка, як дружба. Це такі трішки старпьорством пахне те, що я кажу, але я дійсно, я трішки дідусь такий в душі, і мені близька така філософія. А що найлегше у зйомках «Голосу країни»? Ну, найважче ми розуміємо, так, це там багато учасників, це якісь перипетії, а найлегше для тебе? Найлегше – це спілкуватися з молодими артистами, сидячи в кріслі. Ну, звісно, що інші тренери постійно перебивають, особливо у них досвід ораторського мистецтва набагато більш розвинутий, ніж в мене. Класницького ораторського, так. І тому я не завжди встигав ставити свої 5 копійок, але коли мені вдавалося вже знайти цей конект з учасником, то я відчував, це саме круте, що тут є. Оце спілкування. Бо я не відчуваю, що я вчу цю людину. Я відчуваю, що чомусь я вчу і чомусь вчусь завжди. Тобто кожен молодий артист для мене вчитель. А для тебе не було такої боязні, знаєш, що ну, до мене не підуть, тому що мене не знають, от підуть на відомі імена. Такого не було? Ні, не було. І пішли. А скажи, будь ласка, а чому зазвичай у таких шоу, як «Голос країни», переможці не стають зірками. Ну, а стають зірками не переможці, а там якісь учасники, які потім щось там досягали. Цікаве питання. Я до кінця не знаю. Ну, по-перше, мені здається, що переможця обирають люди, а люди дуже часто якби емоційно приймають рішення, да? Вони не можуть зважити всі аспекти цього учасника. Наскільки він працьовитий, наскільки він харизматичний. Ну, вони дивляться те, що показують ну, телевізор. Ну, да, так, вони по одному фрагменту, по одній пісні приймають рішення. А я думаю, що якщо б якісь експертні продюсери приймали рішення, хто перемагає, то відсоток би переможців, які перетворювались в великих артистів, був би більший, бо коли ти обираєш артиста як продюсер, ти завжди зважаєш на величезну кількість факторів. Це як, що це за людина, наскільки в ній розвинута емпатія, наскільки у цієї людини великий рівень працьовитості, наскільки ця людина відкрита, щоб віддавати себе світу, який рівень талановитості. Це величезна кількість критеріїв. Я думаю, середньостатистичний глядач, він не може усвідомити всю цю кількість
якісь критерії, щоб прийняти рішення. Тому приймається рішення дуже інтуїтивно, дуже на основі одного виступу. Добре, от «Голос країни» – це такий перший твій етап публічності, називаємо так, так великої публічності. Так. А що далі? Ти для себе ставиш якісь, якусь нову мету? Там, можливо, там стати суперекспертом там, на Євробаченні, ще щось. Ні, не ставлю. Ну, якби, в мене нема конкретної мети стосовно своєї публічності. Якщо десь запросять, запропонують, клас, я буду відкритий. Не запросять, не запропонують. Я звик бути десь там в ракушці. Я назад ту ж ракушку повернусь і все. Ну, ще би пішов би на «Голос країни» на наступний сезон? Поки що здається, що так, по відчуттям. В мене є взагалі велика мета, яка не стосується публічності, це бути дотичним до завоювання українським артистом Греммі. Угу. Тобто, це така от серйозна мета, якби Євробачення ми вже виграли, а от отримати Греммі – це набагато складніше, ніж виграти Євробачення, я вважаю. Бо це рішення приймається журі рішення, дуже серйозними експертами світовими. Це якби набагато складніший рівень. Я собі таку ціль ставлю. Слава Плюс! Співак Отой так, сказав про тебе. Іван Клименко мислить величинами швидесенько заробити бабла, максимально скориставшись проєктом. Так. Ти погоджуєшся з ним? Ні, не погоджуюсь. Я думаю, що воно, напевно, так виглядає зі сторони, оскільки ми стрімко ростучий лейбл, в лейблі серед наших фул-менеджмент-артистів не було жодного неуспішного проєкту. У артистів велика кількість концертів, велика кількість там співпраці з рекламними брендами. То, мабуть, воно зі сторони виглядає, наче це машина для заробітку грошей. Ну, я скажу, що більше, ніж 80% того, що ми заробляємо, ми інвестуємо назад в компанію. Ну, ми масштабізуємось, да, якщо рік назад було 3 артиста, з якими ми працюємо, на сьогоднішній день це близько 50 артистів, з якими працює наш лейбл. Ну, а і не всі ж 50 успішні, по факту. Ні. У нас є фул-менеджмент проєкти. Це проєкти, які ми створювали від самого початку, з нуля. Так. А зараз ми працюємо як дистрибуційний лейбл. Тобто ми вже просто як такий local major лейбл обслуговуємо велику кількість артистів, надаючи комусь послуги дистрибуції, комусь послуги букінгу, комусь послуги музичного продакшену. Тому ми змінили модель. Ми не хочемо бути таким маленьким крафтовим лейблом. Нам цікава модель перетворюватись в local major лейбл. А скажи мені, все ж, виходить так, що в українському шоу-бізнесі так, бізнес є зараз? Я думаю, в порівнянні з іншими європейськими країнами це дуже важко назвати бізнесом, бо дуже маленька ємність ринку взагалі. Але чи є потенціал? Звісно. От ти як професіонал, скажи мені, от ти скажеш порівняно з європейськими країнами. У мене відчуття, наприклад, що польський шоу-бізнес, він не настільки розвинений, як український. Ну, якщо ми говоримо про гроші, про так, ємність ринку фінансу, то вона там набагато більше. Наприклад, по нашим дослідженням, тільки роялті, от артисти приблизно однакового рівня мають доходи від роялті десь X5-X8 в порівнянні з українськими. І це прям досліджує, ну, у нас є підтвердження і факти тому. Михайло Ясинський, мій хороший знайомий, і твій також, він мені розповідав про те, що до повномасштабного вторгнення відомі, супервідомі артисти з першого ешелону, у них заробітки в середньому були, ну, по 100 тисяч доларів на місяць. Скільки можна загалом або на місяць тобі приніс твій найуспішніший проєкт? І який це проєкт? Мені здається, це «Альона-Альона». Чи я помиляюся? Ні, фінансово найуспішніший проєкт – це «Калуш». «Калуш». Так, якщо розповідати про «Альону-Альону», як у нас було? От я пам'ятаю, як ми заробили десь перші там 50 тисяч доларів з проєкту за певний період. Ми зібрали наших друзів, тусовку і поїхали писати альбом на Балі. І витратили на нього 67 тисяч доларів. Тобто, крім того, що ми витратили все, що в нас було, я ще й взяв в кредит трішки грошей у знайомого. Тобто,
це от до мого підходу. Чому я так зробив? Бо я дивився фільми в дитинстві, як тусовка музикантів бере якийсь крутий будинок десь там в горах і їде туди писати альбом. І ми зробили точно так. Я взяв найкращих українських музикантів, ми зняли класний будинок на 1000 квадратних метрів, взяли дуже багато музичних інструментів і поїхали писати альбом. Добре, але от тоді давайте тоді до Калоша. Калош в найкращий свій час, а це одразу після Євробачення, напевно, там був прибуток 100 тисяч доларів на місяць? До Євробачення не пам'ятаю. Ну, після вже. Я думаю, більше 50 був точно. Угу. Якщо б не повномасштабне вторгнення, то це могло б бути X5. Так, я думаю, так. Угу. Навіть молоді артисти зараз непогано заробляють, і там Парфенюк, Як Так, Кола тощо. Як ти вважаєш, у якого відсотка цих молодих артистів є майбутнє, і майбутнє бути в першому ешелоні артистів? Складно сказати. Насправді, це ж ти знаєш сам. Я думаю, ти дуже довго є людина, яка спостерігає за шоу-бізнесом, як за великою виставою українською, яка, як показує практика, що відсоток він невеличкий. Ну, мене вважається, що відсотків 10. Так, 10-20. У когось з маркетингом буде проблема, хтось з піаром не допрацює, хтось музики не буде. Хтось посвариться з командою, що дуже часто буває. Бо зіркова хвороба. Так, бо коли немає таких відвертих, щирих відносин всередині команди і вміння пробачати один одного. Тобто, у нас, наприклад, з усіма нашими артистами, з Альоною ми вже 6 років працюємо. Тобто у нас не було таке, що артист від нас йде, чи ми йдемо від артиста. Бо для нас це сім'я. Для нас, якщо ми починаємо працювати, то ми починаємо один одному себе повністю віддавати. І це одна з причин, чому ми зараз не продовжуємо брати фул менеджмент артистів, бо у нас вже є 4 артистів, це як 4 дітей. Це вже величезна команда. Але якщо ми хочемо масштабуватись, ми не зможемо того зробити таким чином. Тому ми перейшли на інший вид співпраці і зараз більше розвиваємо якісь окремі сервіси. І насправді, як тільки ми перейшли, компанія почала рости набагато стрімкіше. Тобто на сьогоднішній день в компанії Енко працює близько 50 людей. Так? Ну, це окрім музикантів. Це я маю на увазі людей, які обслуговують музикантів. Так. Я ще маю питання до тебе, як до професіонала у сфері музики. Чому зараз перший ешелон, от той супервідомі зірки, які були до 24 лютого 22 року, вони не такі затребувані? Що сталося? Ну, змінюється покоління, музичне покоління. Я думаю, що ще там від часів території А видно, як там є такі певні періоди. Мені складно прикинути це там від 7 до 10 років, да, коли повністю змінюється покоління музики. Мені здається, що оцим кордоном зміни якраз була початок повномасштабної війни. Це от велика така очистка і оновлення. Це, типу, вони стали вже аудиторію? Змінився контекст. Думаю, змінився контекст сприйняття всього. І хтось не зміг під цей контекст підлаштуватися. Так, якщо раніше там було прикольно ходити і слухати пісні російською мовою, просто ти знав, що це український виконавець, але він співає російську мову, і майже вся Україна ходить і його співає. То зараз, уже в контексті всього, що відбувається, в контексті окупації, повномасштабної війни, ти не можеш ходити і веселитися під російськомовні пісні. Тобто я не можу, наприклад. Я думаю, так більшість українців. Це змінилося. Друге, відчуття... Він же зміг підлаштуватися під цю ситуацію, правильно. От мені здається, найкраще, кому вдалося з артистів, скажімо так, першого ешелону зараз опинитися після початку повномасштабної війни знову в першому ешелоні, це Надя Дорофєєва. Бо вона відчуває контекст, вона відчуває, ну, як бачите, і сам продюсера вона обрала нового для співпраці. Такого непоганого, да? Це, і, да, і в цілому, навіть спілкуючись з нею, я бачу, що вона дуже мудрий музикант. Вона дуже мудрий музикант, який розуміє, що відбувається, який розуміє, як перелаштуватись, як змінити теми пісень, як набути пісні сенсами. Це, на жаль, не всім дано. Ти дуже щільно дотичний до Калош, до гурту Калош. А Володимир Шумко, гуморист, говорив в одному зі своїх інтерв'ю про те, що він пересікався на зйомках з Олегом.
і солістом гурту «Калош», і говорив про те, що у Олега зіркова хвороба. Як ти справляєшся з цією зірковою хворобою? Ну, і як ти відчуваєш, коли вона з'явилася, і чи вона вже проходить? Я якось також казав десь, що зіркова хвороба – це якась неминуча прям історія для кожного артиста. Просто так. У кожного вона проявляється якось особливо. Я не буду заперечувати, що у Олега в якійсь мірі це проявлялось. Просто трішки в нетрадиційному, скажімо, вигляді, да, як це буває у інших артистів. А як це проявлялося? Ну, більш в тому, що він став більш закритий, менш емпатичний до людей, з якими він співпрацює. Mm-hmm. Це не виражалось там в тому, що він там купається в слитках золота. Ну, наприклад, у Олега навіть немає власного автомобіля, у нього немає власної нерухомості. Ну, говорять про зневажливе ставлення. Я маю на увазі, що да, я ж кажу, от у нього і так емпатія не найкраще розвинута серед всіх артистів, з якими ми працюємо. А мені здається, в певний момент притуплення цієї емпатії відбулося ще сильніше. Але зараз вже є відлига. Відлига у кожного артиста, з яким я працював ще до лейблу. Завжди є ця амплітуда, коли спочатку є якась зірковість, коли ти на піку, а потім йде відлига. Так. От Олег зараз в стадії відлиги. А чому Сковка, поясни мені, будь ласка, не такий популярний, як той самий Калош? Що йому заважає? Хоча у Сковки неймовірні пісні. Так. А особисто мені вони дуже подобаються. У мене це моя думка. От у Калоша я слухав зараз остання пісня, крайня. От вона якась така, от по суті, це чудо, що це Калош, воно нічим не відрізняється від тих пісень, попередні, які є, так, і все. У Сковки трошки інакше. У нього є якась в кожній пісні якась фішка. Але чому немає такої популярності? Ну, в мене є відповідь. По-перше, чому фішка? Тому що Сковка набагато більше працює над своїми піснями. У Сковці, от я зараз не збрешу, у нього є пісні, над якими він працював 3-4 місяці поспіль. Тобто він робить там, я не знаю, 50 дублів вокалу в день. Це як такі... стара гвардія, друзі. Так, це... так, як стара гвардія. Він же робить все сам. Він робить сам аранжування, міксинг, мастерінг. Тобто він робить всі етапи, навіть деякі кліпи він сам монтує. Тобто він робить всі етапи продакшену. Він не допускає ніяких сторонніх сонграйтерів, там, нікого. Але це недовіра виходить. Він не може довіряти так. Ну, можливо, так. Да. Ну, для нього важливо, от у нього є таке важливо, щоб він зробив все сам. Йому пофігу, що його там хтось чекає, чи є якісь... Для нього не існує. От наш весь менеджмент завжди рве на собі волосся, що у Сковки не існує дата релізів. Коли до Сковки приходять з питанням, коли дата реліза, він каже, колись. Він ніколи не дає дати релізів, бо він вважає, що в творчості не мають бути ніяких дат, не має бути ніяких лімітів. І Сковка може півроку сидіти над однією піснею. У нього після пісні «Чутигін», якщо не помиляюсь, 8 чи 9 місяців нічого не виходило. Ну, це unbelievable, як враховуючи те, наскільки ця пісня стала успішною, було б логічно через 3-4 місяці дати знову якісь потужні. Це не про Сковку. Це причина, чому якісні пісні, але це і причина, чому він так стрімко не йде. І Сковка відмовляється від 99% всіх співпраць з брендами. Тобто у нас бувало, коли заходять бренди, пропонують 80 тисяч доларів. І Сковка з легкістю відмовляється, йому він навіть оком не... Ну, це показник мерне. Того, що так. Артист більше не про гроші, так, а так. про душу, да. Йому про взагалі творчість. Він відмовляється від всіх фітів. Я не знаю, не існує, мабуть, в Україні артиста, який не пропонував Сковці фіт. Ну, звісно, є якісь, але велика кількість артистів пропонувала співпрацю. Він відмовляється від фітів, від реклами. Тобто, якщо він з кимось от співпрацює, як він співпрацював з Око, то тільки якщо там є благодійна складова, що він може допомогти Україні зібрати гроші, це єдине, що його може мотивувати. Тобто це взагалі людина не про гроші, не про бізнес, це людина про творчість. І тому точно так, він не любить викладати пости, сторіси, у нього може там пост не виходити декілька місяців, що по якби нинішнім міркам є... Це зашквар повний. Ну, і розумієш, тому якби і нема такого рівня медійності.
спеціальності. Він не ходить ні до кого інтерв'ю. Хто тільки його не запрошує. Він не ходить на інтерв'ю, не виставляє пости, не виставляє сторіс, не співпрацює з брендами, не робить фіти. З чого йому ставати медійним? Угу. Розумієш? Тобто, а при тому... Він живе, скажи мені тоді. Ну, дивись, пісні, він, якщо він викладує пісню, це вже мінімум 10 мільйонів переглядів, це щоб це він не зробив. Роял, типу, щоб він не зробив. Угу. От просто. А у нього більшість пісень по 20, 30, 40, 50 мільйонів переглядів. І в цій пісні в сковки YouTube-канал за всю історію не було вкладено жодної гривні в таргет і в жодну рекламу. За всю історію, ніколи в житті. Тобто він просто викладає пісню на YouTube. Все, він нічого не робить. Ми такого не бачили. Це, тобто ніяких грошей на рекламу, от я прям можу чесно сказати, що жодної гривні в таргет ні YouTube, ні Instagram, а ніколи в житті в сковку не було вкладено. Слава Плюс! Яким принципом ти ніколи не зрадиш своїм принципом? Ну, я взагалі вважаю, що принципом не можна зраджувати. Як писав Стівен Кові, що принцип можна піддати сумніву лише, якщо над ним стоїть більший принцип з точки зору цінностей. Давай, добре, давай твої основні три життєвих принципи. Це що? Перший – це служіння. Угу. Тобто жити, думаючи завжди про те, як віддати більше, ніж брати. Так. Не завжди так виходить, але завжди я, це як та ціль, до якої я прагну йти. Тобто ти готовий, наприклад, написати пісню там, якомусь артисту безкоштовно і віддати її, і не отримувати роялті? Звісно, я багато так робив уже і роблю по сьогоднішній день. Угу. Ну, наприклад, зараз я так роблю для артиста Вище Баба. Так, безкоштовно йому пишеш? Так, більш того, я вкладаю свої гроші в продакшн, в зведення. Ну, от пісні всі, що в нього виходили, так. Це я йому допомагав робити. Добре, значить, перший принцип цей. Бо мені дуже подобається він як особистість, дуже подобається його світогляд, дуже подобається він як автор віршів. Ну, і він не єдиний такий артист, кому я так допомагаю, але це от приклад конкретний. І служіння, знаєш, воно ж не тільки в тому, щоб вкласти в щось гроші. Служіння навіть от в тому, як ти підходиш до своєї справи. Коли твоя мотивація – це щоб допомогти комусь, щоб ти відчув, що це комусь корисно. Розумієш, з служінням можна робити все. Заходити в вагон метро, думаючи про навколишніх, я не знаю, там, роблячи музику, спілкуючись з своєю командою. Тобто служіння – це дбання про інтереси інших, а не лише про свої. Добре, це перший принцип, такий найголовніший. Да. Які ще два? Принцип синергії. Тобто я вірю, що все створюється в командах. Так. І я якби вірю, що 1+1 дорівнює 3, якщо це синергія. Тобто, от, наприклад, компроміс – це 1+1 дорівнює 1.5, коли ви трішки не так дотягнули до 2. Так. А синергія – це коли ти би не міг досягнути половини цих досягнень, і я би не міг досягнути половини цих досягнень один. Але коли ми разом, ми можемо створити щось супервелике. Угу. Я вірю, що насправді люди дуже один одного доповнюють. От у нас, наприклад, в чому один з успіхів команди «Енко»? Не в моїх якихось особливих там вміннях, а в тому, що у нас вдалося на рівні співакціонерів здобути таку синергію, де компетенції кожного доповнюють один одного. І де в цілому у нас дуже схожа думка, що розвивати українську музичну культуру і робити так, щоб її чули всьому світі. І це щиро. Це може зараз здаватись десь нещирим, здаватись, що ми десь там більше заробляємо чи щось робимо. Якщо просто ми це заробляємо, то куди я це трачу? Угу. Це велике питання. Але я думаю, що час покаже. Лейблу поки що лише 3 роки. Угу. Я думаю, через 10-15 років буде видно, хто є хто і яка дійсно наша була мета насправді. Третій принцип. Слухай, ну в мене багато за нього зараз борються. Спочатку я подумав він-він. Це в усіх справах знаходити, щоб всі були задоволені. Я подумав, що це схоже на попереднє. Да. Потім я подумав принцип безумовної любові, що треба намагатися робити так, щоб любов була безумовна, а не за ознаками. Потім я подумав, ну це ж є глобальне служіння, також це схоже на перший принцип. По факту у тебе два такі головних принципи. Принцип, напевно, слідувати вірі.
Тобто, угу. я вважаю, що дуже сильний інструмент в нашому житті – це віра. Тобто, віра у що? От саме віра – це інструмент, а у що – це як ти його направиш. Угу. Тобто… Віра навіть в свою роботу – це… Віра в, віра в себе, віра в те, що ти робиш, віра в свою країну, наприклад. Але, звісно, я вважаю, що всі віри, вони стікаються з одної глобальної віри – віри в Бога, віри в любов. Час від часу хожу. Угу. А ти фаталіст? Думаю, скоріш ні, чим так. Чому? Можливо, я цей термін не до кінця розумію, але мені здається, як сказати, я вважаю, що все досить філософське. І в кінці кожного шляху є роздоріжжя, де йде багато шляхів. Ти сам обираєш. Так, да, і ти сам їх обираєш. Я не вірю в те, що тобі щось там перечертано. Чи, я вважаю, що ми кожну секунду робимо вибір. І від наших виборів і залежить якість нашого життя. А ти зараз на 100% щаслива людина? Під час повномасштабної війни, на жаль, ні. До повномасштабної війни міг сказати так. Слава плюс! Ти знаєш, що тебе хейтять за шароварщину і за заробіток грошей на патріотизм? Як ти до такого ставишся? Ну, давай розберемо, це ж дві різні теми. Ну, вони десь пересікаються, напевно. Да. Ну, давайте почнемо з шароварщини. Давай. Тобто, в цілому, мені здається, що... Більшість українців, якщо ти запитаєш визначення терміну, що таке шароварщина, дадуть зовсім різні інтерпретації. Давай так, що для тебе шароварщина? Для мене шароварщина в класичному розумінні цього слова – це атласна юбка, якийсь пластиковий вінок. І після «Українка я». Да, і після «Українка я», тобто це насправді… таке викривлення, спотворення української культури, угу. яке було створено за часів Радянщини, для того, щоб перетворити нашу культуру в псевдокультуру, за те, щоб привити нам комплекс меншовартості. Тобто це якби споклюження, невірне візуалізація нашої культури, да? Презентація нашої культури. Але насправді, якби пісні про козаків, там справжні вишиванки, це не є шароварщиною. Це є саме якраз невід'ємною частиною нашої української культури. Mm-hmm. І просто зараз, знаєш, прийнято на все, в чому є якісь фольклорні мотиви, говорити шароварщина, бо в цілому люди в більшості своєї не відрізняють шароварщину від нешароварщини, а просто якби довіряють музичним експертам, які дуже часто не є експертами. Так, так. І це просто як ярлик, який вішається на все підряд. От пісня «Українка я». Ну це ж по факту як прикол навіть більше сприймався. Окей, вона була, але, наприклад, я вже говорив у себе в інтерв'ю. Коли ти вмієш аналізувати, тобі така музика не подобається, ти її і не будеш далі слухати. Ну, бо там, ти знаєш, що є така пісня. Так само, як там оця «Ти гірка, як дупа огірка». Оце, я не чув. Ну, це нова історія. Такого шедевра я ще не чув. Ну, це тіктоківська історія, і вона прямо зараз розлітається. І, до речі, з цією дівчинкою працює Джері Хейл, зараз як менеджмент. Ось, це ж типу прикол. Це більше, напевно, для, називаємо це так, для малолетської аудиторії, да. для якої зараз нема що по факту слухати. Я можу просто розказати по нашим артистам. Мені складно говорити за... Тобто «Сковка» — це точно не шароварщина. Тобто «Сковка» — це щира музика. Він жодну пісню не робить не щиро. Тобто він ніколи не думає про якусь кон'юнктуру. Бо я сказав, якщо б «Сковки» взагалі була ціль думати про кон'юнктуру чи заробляти гроші, він би зовсім інакше себе вів з абсолютно адекватними брендами, які заходять і хочуть з ним співпрацювати. Він каже, ні за що, ніколи в житті. Якщо говоримо про «Казака Сіромаху», то це людина, яка вже
вже 15 років живе як козак. Людина, у якої в 42 роки з'явився перший смартфон. Людина, у якої ні його дружина, ні діти не зареєстровані. У них не було ні паспортів, ні ІІН, нічого. Ми спитали, чому він каже, бо у козаків не може бути ідентифікаційного коду. І коли ми паспорт створили для того, щоб виїхати за кордон, але ідентифікаційний код ми так і не створили, він відмовився, бо він сказав, що якщо в мене буде ідентифікаційний код, тоді я буду реєстровий козак. Наприклад, козак Сіромаха, він, коли вперше приїхав 4 роки до нас на студію, спочатку прийшли два козака з гострими шаблями, зайшли на студію, подивились все ок, потім вийшли і запустили козака. Да. Він живе під Дніпропетровськом, він дійсно, це його образ життя, вже 15 років, він дуже унікальна особистість, ми таких не бачили. Ми навіть коли от з ним заключали договір, ми говорили про те, що козаче, дивіться, оскільки зараз поки що концерти вам не будуть нічого приносити, бо ви, скоріш, будете їздити в безкоштовні концерти, ми будемо вам певний час платити зарплатню, щоб вам було за що жити. Він стукнув по столі, каже, козаки не раби, мені не треба зарплатня. Ми кажемо, без, скажіть, будь ласка, що треба? Що треба? Каже, подяка. Ми кажемо, а, тобто, якщо ми будемо там раз в певний період надавати вам подяку фінансову, це вас задоволить. Він каже, так. Ми кажемо потім, дивіться, юрист все зробить, заповнить. Він каже, не юрист, а писар. І у нас в контракті писар, казначей, подяка, так, така термінологія. І це дійсно така людина. Він дійсно такий. Якщо хтось хоче сказати йому, що він не казак, хай скаже йому це в очі. Це людина, яка понад 10 років займається різними єдиноборствами. Людина, яка володіє бойовим гопаком, дуже круто. Він в свої 40 з копійками навалює так, він в такій фізичній формі, просто unreal. А щодо заробітку на патріотизмі? Якщо переслідується така мета, то, звісно, я ставлюсь до цього негативно. Бо... От тебе звинувачують. От кажеш, що Клименко заробляє на патріотизм. Він спеціально там певні пісні, які зараз заходять, він це знає, відповідно, він ще це треба розбирати. Просто от треба розбирати, про який проєкт говорять. Наприклад, самі патріотичні пісні, які у нас виходять на лейблі, це є пісні Сковки. Пісні Сковки, вони звучать в кожній піксельній машині на війні. Це факт. Бо Сковка зараз їздить постійно на передову, і нам командири кажуть, що такого ажіотажа серед солдатів, як на приїзді Сковки, не буває на жодного українського артиста. Сказати, що хоч одну з пісень Сковка робив для того, щоб заробити гроші на патріотизмі, це буде як плюнути Сковці в обличчя. Тобто Сковка – це людина, яка ніколи нічого не робить нещиро. І навіть був насправді момент, коли музичні ЗМІ якби заставили задуматися Сковку про те, що можливо треба менше пісень писати про війну, але коли він побував на фронті, він виступав і під час виступу над ними пролітали ракети, і хлопці попросили з ним сфоткатись і сказали, можна ми з тобою сфоткаємося, а потім будемо на цій фотці ставити хрестики. І Сковка каже, що він вперше розплакався під час виступу, і він вернувся і сказав, мені похуй, каже, на всі ЗМІ, я буду робити пісні лише про війну. Чи можна це назвати заробітком на патріотизмі? Питання знято. Да. Хто, на твою думку, зараз головний крінж українського шоу-бізнесу? Ох, ви любите питання. І головний краш українського шоу-бізнесу? Я так не люблю давати комусь ярлик крінж, оскільки, знаєш, останній рік стільки мені дають ярликів, і я знаю, наскільки часто вони бувають незаслужені, несправедливі, і мені когось ображати і називати крінжово прям непритаманно. Не хотілося б. Це та людина, тільки що яка говорила, що пісня «Українка я» – це… Ні, ну це ти говорив, я просто махав головою. Але, називати когось крінжом – ні, напевно, саме дивне, що відбулося в українському шоу-бізнесі за останні там рік-півтора, це те, що відбувалося з Юрою Бардашем, наприклад. Це саме дивне. Я би назвав для тебе це також було дивно. Ну, це дуже дивно. Я ж працював довго з ним. Тобто, я ж був якийсь час сам продюсером його лейблу. І я, це давно було, але ми добре з Юрою знайомі, насправді. І це було дуже дивно. Добре, а краш хто? Я часто це
кажу, великі надії я якби віддаю співачці Кола. Мені здається, що це дуже великий артист, що у Коли є потенціал бути якби великим артистом на дуже багато років. Тобто вона дуже талановита, вона дуже щира, вона віддається на 1000% своїй творчості. Я дуже радий, що я маю причетність до її успіху, і я буду завжди її підтримувати, завжди за нею топити і допомагати їй всім, чим тільки можу, щоб вона була стадіонним артистом. Що би ти собі сказав тому, хто був 5 років тому? Все правильно робиш. Що ти собі скажеш тому, хто буде через 2 роки? Сподіваюсь, що ти останні 2 роки все робив правильно. Слава Плюс! Слава Плюс! Слава Плюс! Слава Плюс!